Пленер «Слов'янська палітра» в цьому році пройшов вдруге. На нього зібралися не тільки слов'янці, а й учні Миколаївки. В цьому році кількість учасників збільшилася вдвічі. В цьому році у нас ще більше стало учасників. Діло в тому, що ми в тому році розраховували, ну, хоча б чоловік 20 приїхало, приїхало гораздо більше, але в цьому році к нам підключився ліцей. Ну и, в общем-то, ребят стало гораздо больше, вы видите. То есть, ну, скажем, пользуются определенным интересом ребята-художники. В общем-то, считаю, что надо почаще собираться. Цьогорічний пленер не лише збільшився кількісно, суттєво змінилася його тема. В минулому році діти мали зображувати воду та дерева, а в цьому – архітектурний пейзаж. Зі слів методистів, така робота для дітей дуже корисна, тому до участі в пленері запросили всі школи. Це діти трьох возрастних категорій – младшая, середня і старша. Якщо говорити о порівнянні з минулим пленером осеннім «Слов'янська палітра 2011», то кількість учасників збільшилось вдвоє. То есть талантливых детей у нас в городе очень много. Пленер в цьому році проходить вдруге, тому вже має постійних учасників. Дехто з юних художників, які в минулому році брали участь в пленері, сьогодні вже студенти профільних академій. Смотрите на других людей, плюс художники, критика, коментарі. Это всегда, наверное, даже больше приятных эмоций, чем, ну, навыки тоже. Показуешь себя определенным образом. Интересное задание. Подібні пленери корисні для дітей різного рівня підготовленості, для тих, хто хоче подивитися на роботи інших, і тих, хто бажає показати себе. Я займаюся живописью і как бы хотіла себе продвигати, і тому вирішила участвувати. Організатор Володимир Трутко рівнем цьогорічного пленеру залишився задоволений, тому не збирається полишати цю роботу і надалі.